Життя у стародавній Спарті У XI столітті до нашої ери одну з областей Південної Греції Лаконіко захопили племена дорійців. Володіючи більш досконалою залізною зброєю, вони змогли підкорити місцеве Ахейське населення, а також сусідню область Месенію. У межах захоплених областей дорійці утворили державу Спарту або Лакедемон. Спартанці називали себе спартіатами, займали панівне становище в завойованих районах. Уся захоплена земля стала їхньою власністю. Значна частина місцевого населення була поневолена і перетворена на ілотів, рабів. Жителі малородючих земель передгір'я увійшли до складу лакадемонської держави на правах перієків. Ті, що живуть навколо. Вони були вільними, але не мали громадянських прав. Господарство Лакедемону було менш розвиненим, ніж в Атиці. Головним заняттям було землеробство. Самі Спартіати не працювали, всю роботу виконували ілоти. Закони спарти всіляко обмежували контакти з іншими народами, Заборонялося ввезення іноземних товарів, існувала лише внутрішня торгівля. Гроші в спарті виготовляли із заліза, тому вони були важкими. Їх не носили в гаманці, а зберігали в спеціальних кімнатах. Для придбання товару на базарі потрібно було вести цілий віз таких залізних грошей. Як була влаштована спартанська держава, спартіати докладали чималих зусиль для отримання в покорі лотів, яких було значно більше. Спартанський законодавець Лікорг, ймовірно, в 8 століття до нашої ери вважав, що спартанці мають бути згуртованими, дисциплінованими та добре навченими у військовій справі. Він провів реформи, які сприяли встановленню рівності між спартіатами та вивільненню часу для занять військовою справою. Усі спартанці жили в однакових умовах, носили простий одяг, їли однакову їжу за загальним столом під час спільних обідів. Водночас народні збори втрачали значення, а влада зосереджувалась в руках ради старішин і колегії ефорів. Такий спосіб управління державою ще давно грецькі історики назвали олігархією. Олігархія режим, за якого влада в державі належить невеликому замкненому колу осіб. Постійні тренування та відданість військовій справі перетворили спартанське військо на найкраще в грецькому світі. Але за економічним і культурним рівнем Спарта відставала від інших грецьких держав. Вона залишалася ізольованою від зовнішнього світу. Органи управління Спартою. Народні збори, громадяни з 30 років ухвалювали або відхиляли рішення без обговорення. Два царі представники династії єврейпонтидів та агіадів виконували роль жерців. Воєначальників. Геруся Рада Старішин, 28 старців, геронтів, два царі. Ухвалювали закони, чинили суд, приймали рішення про війну і мир. Колегія Ефорів, 5 осіб. Обиралася щороку, мала найвищу владу, контролювала всі установи держави.